Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 25 березня, 7:30 на годинниках. Час розпочинати новий інформаційний тиждень. Я Наталія Гоман. Сьогодні у Деснянському районному суді Чернігова продовжать розгляд справи про вбивство киян Ольги та Віталія Зубенків. На попередньому засіданні розглядали письмові докази. Нагадаємо, тіла подружжя знайшли закопаними на покинутій фермі у селі Шаповалівка Борзнянського району у червні 2017 року. Тоді ж затримали місцеву жительку Ніну Попівку та Ігоря Гордієнка з Носівки. Обоє називали себе цілителями. Гордієнко винаймав у Попівки житло, там приймав людей. За версією правоохоронців, Зубенки звернулися до них по допомогу, бо не могли мати дітей. Під час одного з сеансів їх убили та обікрали. Гордієнко інкримінують вбивство з корисливих мотивів, Попівці – пособництво. Він свою провину визнає, вона – ні. Про результати сьогоднішнього судового засідання дивіться у вечірніх випусках новин. Жоден претендент не подав заяву на участь у конкурсі із призначення управителя багатоквартирного будинку у Прилуках. Про це сказав начальник управління ЖКГ Олег Созінов. Так само жоден будинок ще не визначився з управителем самостійно. Конкурс міськрада оголосила 2 тижні тому, 9 березня. Він триватиме ще стільки ж, до 8 квітня. У місті проходять збори мешканців багатоповерхівок стосовно визначення способу управління будинком. Їх проводять представники комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», єдиного, яке нині обслуговує всі багатоповерхівки в місті. Подробиці далі. Це збори жителів 30 багатоповерхівок району військового містечка у Прилуках. До 8 квітня вони повинні визначитись, обрати управителя, чекати, поки його призначить міська рада або створити ОСББ. Про вимоги до управителя будинку розповідає юристка комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Управитель повинен мати досвід роботи у сфері житлово-комунальній. Управитель повинен мати матеріально-технічну базу. Управитель повинен мати штат працівників, робітників, які б виконували ті чи інші роботи. Якщо це юридична особа, вона повинна мати в своєму штаті хоча б одного працівника, який би мав кваліфікаційний сертифікат, менеджер-управитель багатоквартирного будинку. Тобто це вже послуги, які будуть надаватися на професійному рівні. Якщо це фізична особа буде надавати послуги з управління, то сама ця особа, яка зареєстрована як фізособа, повинна бути мати такий сертифікат. Вона повинна бути кваліфікованим управителем-менеджером багатоквартирного будинку групи будинків. Прилуки Житлобуд – нині єдине підприємство, яке обслуговує всі 268 будинків в місті. Як сказав директор комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» В'ячеслав Сивенко, обслуговувати їх планують і після проведення конкурсу. Тарифи пропонують підвищити у 2-3 рази. Виходячи із того, яка тут іде дискусія, ви нам хочете виставити такі ціни, щоб ви вели себе не як комунальне підприємство, а як приватний власник. Точно. Так ви ж не на правах приватної власності засновані. У межах Прилуку, виходячи з ліцензування, ви фактично монополісти. Ну ми просимо, поміняйте розцінки. От зараз ви загодите людей в долги, бо люди вам не заплатять ці гроші, і далі що? Як пояснив В'ячеслав Сивенко, така вартість повного переліку послуг. Від частини з них можна відмовитись. Ми надали вам повністю всі послуги, які ми можемо надавати. Ваше право, ну дослухайте, ваше право кожну цю послугу, можна, кожну послугу можна обсудити. Кожну. І по кожній послузі можна зменшити витрати. По кожній послузі, ще раз говорю, по ремонту під'їздів, по ремонту вимощення, в послузі прибирання прибудинкової території. Можна її прибирати раз у тиждень, можна прибирати кожного дня. Можна її взагалі не прибирати, а раз у місяць прибирати. Це все ваше право. Після зустрічі з представниками комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» мешканці мікрорайону так думають про те, якого управителя обиратимуть. Житлобуд, ну, як ви називаєте. Поки ми ще акліматизуємося до нового. Поки ні, я думаю, поки жильці городка не готові к новому ще. А далі потім посмотримо, устроїть нас, не устроїть, потім вже так. З 3 зор вибирати найменше. Я так розумію. Хто там є приватний, от, вислухаємо його. А потім уже будемо вибирати.
Як сказав начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов, станом на зараз жоден претендент не подав заяву на участь в конкурсі із призначення управителя багатоквартирного будинку у Прилуках. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Далі в ефірі ЮА Чернігів ранкова передача з Тетяною Крижовою та Гордієм Єрмаком. Залишайтеся з нами.